дві багатоповерхівки та приватні будинки, поруч озеленення та невеличка галявина. Діти зазвичай граються саме тут. Дуже часто діти жалілися, і мені, от, наприклад, моя сестра, і взагалі в дворі, що немає де гратися, або давайте вийдемо в місто, або давайте десь підемо до бабусі. Дуже часто ми навіть в родині обговорювали, що було б дуже добре, якби встановився майданчик. Я виросла в цьому дворі так само, як і зараз ростуть тут діти. І наскільки я пам'ятаю, в нас ніколи не було такого яскравого майданчику і безпечного, де б діти могли гарно проводити час, відпочивати. Ідея благоустрою своєї території у нас з'явилась давно. Ми зробили пісочниці спеціально для дітей, оновили лавочки і планували, щоб зробити краще, і краще це наші діти, і що зробити саме для них. Тому, оскільки мешканці наших будинків є люди ініціативні, яким не байдуже, де проживати, в яких умовах проживати, які люблять своїх дітей, вирішили звернутися до органів місцевого самоврядування щодо встановлення дитячого майданчика. Вже кілька років поспіль діє програма міської ради, завдяки якій з'являються нові дитячі майданчики. Всі заявки, які жителями міста надсилались до міської ради, всі вони виносились на профільні комісії, готувалися спеціалістам, опрацьовувалися, яка у людей є потреба, а саме які елементи їх цікавлять, чи це гойдалка, чи це карусель. І відповідно вже до поданої заявки сесією з бюджету виділялись кошти, а співфінансування людей – це, власне кажучи, витрати по облаштуванню самого майданчика, це в залежності від місцевості, де він встановлюється. За останні роки було встановлено 6 майданчиків, це 7-й, і також передані 2 майданчика на село Олександрівка, село Калинів міст. За мешканцями залишається тільки встановлення майданчику та підготовка місця для нього. Так, минулого тижня жителі будинків 102А і 102Б по вулиці Абаканській прибрали територію та визначилися з розташуванням нового розважального місця для дітей. А їх в цих будинках проживає більше 20. Переважно це діти дошкільного та молодшого шкільного віку. Як добре, що в нас з'явився майданчик. Тепер ми будемо тут гратися. Тепер ми зможемо кататися на гірках і на гойдалках. Дитячій радості просто немає меж. Тепер їхнє дозвілля буде цікавішим. Ура!